Шановні колеги, Комітет з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування виносить два питання на Погоджувальну раду сьогодні. Перше – щодо проєкту закону про службу в органах місцевого самоврядування 2489. За дорученням Верховної Ради в травні поточного року комітетом було доопрацьовано та внесено для повторного розгляду закон про службу. Порівняльна таблиця містить лише 4 пропозиції народних депутатів, і комітет вкотре наполягає на розгляді даного закону, який на сьогодні є одним із найбільш актуальних і пріоритетних в опрацюванні реформи місцевого самоврядування та децентралізації влади. І друге питання щодо визначення представника Верховної Ради України до складу комісії з питань вищого корпусу державної служби. Більше року, як в Україні створена ця служба, і вона працює відповідно до закону про державну службу, на сьогодні було проведено вже 199 конкурсів на зайняття вакантних посад державної служби категорії А, але Верховна Рада – це єдиний орган, який не призначив свого представника до її складу, що фактично позбавляє нас можливості здійснювати належний парламентський контроль за її діяльності. Жодних застережень до кандидата, який був представлений комітетом у Верховної Ради, не було. І, однак, з незрозумілих підстав цю кандидатуру не було підтримати. Я звертаюся до вас, Андрій Володимирович. Нам, можливо, необхідно буде зібрати таку нараду з керівниками фракції для того, щоб цю ситуацію якось вже утрясти, бо я вважаю, що на сьогоднішній день вона достатньо ганебна.